8:30 на годиннику в ефірі ЮА «Поділля новини». У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Знезараження водопровідних мереж та їх планової промивки у Хмельницькому сьогодні не буде, повідомляє прес-секретар Хмельницької міської ради Наталія Воронка. З її слів, міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» перенесло заходи на вівторок, 5 листопада. Цього дня з 8 до 17 години вода буде непридатна для пиття та приготування їжі. Абонентам «Хмельницькводоканалу» радять після 16 години почергово відкривати крани в оселях. Нагадаю, планова промивка та знезараження водопровідних мереж і споруд міста проводиться для дотримання санітарно-епідеміологічної безпеки та покращення якості питної води. Із жителями двох сіл, які увійшли цього року у Никішинську об'єднану тергромаду, укладають угоди на вивезення сміття. Завершити процес мають до 15 листопада цього року. Прес-секретар Никішинської міської ради Олена Хоменко повідомила, дотепер побутові відходи у Старому та Новому Кривинах вивозили за гроші Никішинської громади. Тепер за цю послугу селяни платитимуть. З її слів, за порушення правил благоустрою господарів штрафуватимуть. Сума стягнення – 340-1360 гривень, тобто від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. 100 тисяч гривень виділено з міського бюджету на виготовлення ескізу парку «Подільський», що на розі Львівського шосе та вулиці Західноокружна. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок та додає, що ескіз проекту показали жителям Південно-Західного мікрорайону. Для того, щоб створити дійсно якісне місце для відпочинку мешканців Південно-Західного району, ми замовили цього року попередні передпроектні пропозиції з візуалізаціями в сучасних архітекторів. Пройшли дві стадії обговорення і десь, я думаю, до кінця місяця ми вже отримаємо акт виконаних робіт з кінцевими пропозиціями, яким чином розбудовувати далі парк «Подільський». Василь Новачок додає, що навряд чи вдасться зробити капітальний ремонт парку «Подільський» за один рік і планують поетапно втілювати візуалізації. У Старокостянтинові на вулиці Костянтина Острозького висадили 50 японських вишень. Староконстянтинівський міський голова Микола Мельничук повідомив, 100 сакур висотою 4 метри за ціною 384 тисячі гривень закупили у київському розсаднику. З його слів, гроші на озеленення вирішили виділити депутати з міського бюджету. 4 золоті медалі здобули хмельничани на чемпіонаті України серед юніорів та Кубку Поділля серед дорослих з кульової стрільби. Змагання відбулися у Вінниці. 250 учасників взяли участь у чемпіонаті України та Кубку Поділля. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, Хмельниччину представляли 11 спортсменів. Наші юніорки у склади Старканії Маргарити, Бондар Софії і Гилевич Крістіни приймали участь у двох вправах – стрільба з пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом по рухомій мішені. Обидві вправи вони впевнено виграли, а в особистому заліку відзначилась Гилевич Крістіна, вона була першою і другою. Таркані Маргарита двічі була третьою. Успішно виступили і наші юніори. Команда в складі Баблюка Дениса, Красоти Давида і Рабічука Ігоря теж виграли обидві вправи. А в особистому заліку Баблюк Денис був двічі другим. Це останнє змагання цього сезону, додає Петро Бардецький. За підсумки року, це вже рік у нас якби спортивно закінчився, то ми маємо більше 100 медалей з чемпіонатів України, 15 медалів маємо з чемпіонату Європи, 4 рекорди Європи, 2 рекорди України. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться вже о 13:30, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!